Напередодні на вулиці Липова у селі Полонка автомобіль Toyota Corolla збив електроопору та врізався у недобудоване приміщення. Керманич автівки, мешканець Луцького району, ймовірно, не впорався з керуванням, що й спричинило ДТП. Як наслідок, хлопець отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до відділення реанімації. А у місті Рожище по вулиці Гетьмана Мазепа водій автомобіля Toyota збив двох неповнолітніх, які їхали на електросамокаті у попутному напрямку. Потерпілих госпіталізували. В Ковальському районі на автодорозі біля села Гішин легковик ВАЗ збив велосипедиста. Чоловік отримав тілесні ушкодження, проте від госпіталізації відмовився. За всіма фактами ДТП слідчі відкрили кримінальні провадження, слідство триває.